Понищили скульптуру, яка поставила на вуха увесь Львів. Про це повідомив куратор виставки у Стрийському парку Павло Гудімов. За його словами, скульптуру Василя Корчового, впевнена, вандали облили мастилом і намагалися спалити. Як інформують у ратуші, охоронець парку помітив скупчення людей перед скульптурою орієнтовно о 23-й годині і одразу викликав поліцію. Правоохоронці перевіряють камери спостереження, щоб встановити обставини та осіб, які причетні до цього акту вандалізму. Куратор виставки Павло Гудімов певен, що це зробили свідомо для того, щоб очорнити жителів Львова та продемонструвати неприйняття сучасного мистецтва у публічному просторі. Він припускає, що нищення скульптури відбувалося на замовлення. Наразі триває слідство. Саму скульптуру намагаються врятувати від пошкодження. Додамо, що впевнена з'явилася у Стрийському парку Львова у межах Львівського тижня скульптури. Загалом презентували 8 експонатів українських та закордонних митців. Ще напередодні відкриття у соцмережах викликала дискусію скульптура жінки «Впевнена» київського митця Василя Корчового. Ми свідомо розуміли, що саме ця скульптура, яку ми вибираємо як одну з флагманських скульптур Василя Корчового, «Впевнена», вона має бути предметом для діалогу і обговорення. Ми розуміли, що саме ця скульптура, вона створить навколо себе ціле поле різних емоцій, але вона не залишить байдужими нікого. І справді скульптура не залишилася поза увагою. Ще до офіційного відкриття 18 серпня проєкт викликав гарячі обговорення та навіть сварки у соцмережах. До слова, усі 8 скульптур маршруту з колекції мистецького об'єднання «Червоне-чорне» стоятимуть в парку до листопада наступного року.